Доброго дня, шановні. Вирішив поділитися своїм, так би мовити, рішенням по організації стабільного інтернету, по організації, по автоматизації стабільного інтернету для квартири. От, сподіваюся, що я не сильно набекаю-намекаю і зможу все донести як треба, поки відключення світла, то є час записати, як то все працює. От. Значить, що ми тут маємо? Оце одноамперний роутер на 1 ампер. Ну, це ОНУ термінал. Він пів ампера бере. Це не реклама провайдера. Це просто. Але маю сказати, що працює досить добре. Далі. Це назову таким собі системою заряджання. Ну і, власне, Powerbank. Він тут саме цікавий, мабуть, у всій системі. Отже, якщо з роутером і з ОНУ терміналом все зрозуміло, роутер роздає інтернет, а ОНУ термінал переображає оптичний сигнал в електричний. Що саме з Powerbank-ом? Він серце цієї системи, він підтримує, власне, інтернет, коли йде відключення світла. Але в чому його, якби, основний прикол? Він підтримує наскрізне заряджання. Це Powerbank Atria на 60 ампер-годин. Але реальні, ну, я не досліджував цього, але люди пишуть, що реально у нього 50 ампер-годин, але навіть цього достатньо. Якщо трошки екскурс в цю штуку, що за ампер-годин, може хтось не розуміє. Кожний пристрій має такі, я буду дуже примітивно це пояснювати, цей кожний девайс, скажімо так, має два показники. Це напруга у вольтах і струм, який йому потрібно для того, щоб підтримувати нормальну роботу. Отже, якщо ми, наприклад, кажемо, що роутер одноамперний, це значить, що це його пікова потреба у струмі. Як правило, він бере десь 0,8 ампер, 0,7-0,8. Якщо цей півамперний, ну, він бере, я в основному бачу, що він бере десь 0,4 ампери. Тобто сумарно вони беруть, їм треба десь 1,2-1,3 ампери для того, щоб нормально працювати стабільно. Що таке, власне, вони обидва 12 вольт. Що таке 12 вольт в даному випадку? Це напруга. Напруга має бути чітко такою, як вказано на девайсі, тому що якщо на нього буде подаватися напруга вища, то девайс може просто перегрітися і згоріти. Якщо ж менша, то він просто не заведеться. В якихось випадках він теж може згоріти при меншій напрузі, але, скоріш за все, він просто не стартане. От. Чи буде відвалюватися. Працює, йому не вистачає. Ну, скоріш за все, він просто не стартує. От. Зупинимося на цьому. І от коли ми кажемо, що у нас блок живлення, точніше не блок живлення, а Powerbank на 60-50, наприклад, 50 ампер-годин, то це значить, що в нього засунуто максимум можна електрики 50 ампер. Тобто методом не дуже складних розрахунків можна порахувати, якщо сумарно девайси беруть 1,2-1,3 ампери на годину, то скільки годин пропрацює цей Powerbank. Тобто він сам, в принципі, каже, у нього є таке от табло, він сам каже, що на 80, наприклад, зараз відсотків заряду, він пропрацює 21 годину. От. Що, в принципі, по моїм спостереженням, є реальним показником. Що таке наскрізне заряджання? Це значить, що Powerbank, в принципі, може працювати як УПС. І він виходить, бере
Тобто, коли він сам заряджається, він УПС – це джерело безперебійного живлення. Тобто, він коли сам заряджається, він може заряджати і девайси, які до нього підключені. Просто величезна більшість павербанків, яких я, ну майже всі, крім оцього, які я пробував, вони не підтримують такого. Тобто, коли павербанк починає заряджатися сам, у нього падає вихідна потужність і, скажімо, йому не вистачає, він не може видати струму потрібного, і всі девайси відмикаються і не можуть стабільно працювати. Цей же павербанк такою фішкою, якби, як властива йому така фішка. Що із мінусів, він, в принципі, не підтримує прям безперебійне живлення. Тобто, коли зникає на нього подача заряджання, скажімо так, тобто він перестає заряджатися, він перезавантажується і скидує на постачання до підключених девайсів. Тому вони теж перезавантажуються. Але, в принципі, це не критично. Десь за 40 секунд інтернет повертається. З чого складається, власне, система заряджання? Це, ну, тут це досить примітивно, це розетка такої форми, зарядка на 67 Вт. Але є різниця, от звичайні USB-порти, звичайні, широкі, вони можуть видавати, ну, от в даному випадку видно, що ну, там написано, що він бере 5 вольт і 1,1 ампера. От, але ну, реально це не зовсім правда. Він бере трошки більше, ну не трошки, він 12 вольт бере. Я зараз поясню, як це відбувається. І от 67 Вт, от, в принципі, для заряджання цього павербанку достатньо 65 Вт зарядки. В принципі, можна і менше, але 65 Вт, якщо вона навіть підтримує, цієї зарядці нема, Type-C. Але якщо Type-C є, то він може заряджати павербанк на 20 вольтах і десь 3,5 ампери. Тобто, ну, він заряджається реально досить швидко в такому режимі, до 100. Але це і треба розуміти, що це додатково на навантаження на батареї. Вони гріються сильніше і, ну, скажімо, їх заряд швидше якби насілує, так сказати. От. Тому я прийняв рішення, така зарядка, вона потужна, але я її підключив кабелем, який йшов у комплекті до цього павербанку, тобто він тут вставляється у звичайний USB, у широкий, не Type-C, тут тільки один вихід, тобто він вставляється у широкий, і він менш, ну, сам USB звичайний, це називається Type-A, він може видавати меншу напругу. Ну, видавати меншу потужність. Тому павербанк заряджається при, коли заряджається, заряджається при 12 вольтах і десь 1,5 ампери. Тобто це, скажімо, майже в половину менше, ніж на максимальній потужності. Але я вважаю, що цей режим більш такий більш щадящий для нього. От. І це важливо для того, щоб, ну, продовжити його строк служби. Тобто, щоб пояснити, от відключення, наприклад, світла трапляється. Наприклад, візьмемо там 4 години без світла, 5 годин зі світлом. Йому геть повністю вистачає навіть от такій конфігурації на невеликій потужності заряджання. Він заряджається за 5 годин, він заряджається точно. Навіть якщо світла нема 5 чи там 6 годин, ну, добре, 5 годин нема, то він за 4 години теж заряджається від того, ну, на той рівень заряду, який він там втратить. От, при такій конфігурації девайсів. Тобто, в принципі, ця система досить стабільна і дуже довго тримає заряд. Але є у цього павербанка деякі такі проблеми, які довелося вирішувати. Коли він заряджається підходить до заряджання до 100%, він починає знижувати струм, яким він заряджається, для того, щоб не перезарядити батареї максимально. І виходить, що коли він доходить до сотні, він зупиняється на ній, і це якщо світло не вимикається, він зупиняється на ній і поступово починає розряджатися. Він втрачає десь 3% заряду на добу,
І в чому тут прикол? Коли, наприклад, він розрядився до 90% і вимикається світло, тобто він переходить на забезпечення девайсів без заряджання. І, наприклад, світла нема, він розрядився до 80%. Він починає, коли світло повертається, електрика повертається, він починає заряджатися нормальним струмом, там 1,5 ампери, заряджається, але коли він підходить до точки відправної, з якої він почав живити без підзаряджання, тобто в нашому випадку це 90%, він на ній і зупиняється. Тобто він вважає, що це сотня, це максимум, і починає розряджатися далі. І згодом маємо ситуацію, що він там може до 60 впасти там, і далі починає втрачати заряд. От. І чим це, власне, погано? Тим, що він... ми просто втрачаємо час. Тобто у нас вже нема, наприклад, там 40% заряду, який в нас би міг бути. Це так, це не критично. Ми наче ще не погрузилися в темну еру, поки що на момент запису цього відео. І, в принципі, світла там по областях немає, там по 4 години, в кращому випадку. Тому, в принципі, це взагалі, з огляду на те, що він там ще на 60% пропрацює. Багато часу, там годин 15, чи може навіть більше 18. Але це може, в принципі, завдавати деякої шкоди батареї, і ми прийдемо до того, що він згодом може взагалі розрядитися в нуль. І що з цим далі робити, є один прикол, в принципі. Як я спочатку переймався, що як він втрачає заряд і не заряджається на повну далі, якщо від нього вручну від'єднати всі девайси підключені, то він, наприклад, я спостерігав, заряд був 75%, він десь за 15 хвилин зарядився до сотні. Тобто про що це каже? Що там електроніка всередині займається якимось балансуванням чи чимось таким і розподіляє заряд, напевно, там по банкам всередині, які зберігають заряд. Коротше, відкалібровується. І знову розуміє, що у нього сотня. Хочеться вірити в це. Насправді, що там всередині в мізках відбувається, чи в самих батареях, невідомо. Але поки все політ стабільний навіть в тієї ситуації, вона мені, якщо чесно, не подобалася. Треба було якось це вирішувати. Щоб ще сильніше автоматизувати всю штуку. Тому довелося до якогось смарт-рішення податися. Смарт-рішенням стала отака розетка, отут ноус, маленька ця прослойка, отут між зарядкою. І це Wi-Fi розетка, яка вона досить компактна, вона дуже маленька. І вона в ній можна запрограмувати розклад. Розклад, який я в ній розклад і запрограмував. Цей розклад повністю співвідноситься з графіками, з групи, в якій він знаходиться і працює. Тобто, чи вимикають, чи не вимикають світло, він завжди світло вимикає в час по розкладу, а потім, коли світло має вимкнутися, я взяв трошки ще на годину більше, на всяк випадок. Тому що, щоб він більше працював на розрядці, чим на зарядці. Тому що він буде встигати заряджатися до сотні. А мені треба, щоб він заряд, для підтримання більш здорового стану батареї, треба, щоб він не заряджався до сотні, щоб він був десь не більше 90%, і заряд у нього, щоб... падав при розряджанні не більше там 50%. Тоді вважається, що батарея, в принципі, знаходиться... Так, вона, в принципі, знашується, але набагато менше, чим коли розряджається сильно або увесь час тримає заряд на сотні. Хай краще вона гуляє туди-сюди. Тобто тут треба зловити цей момент, позайматися цим. Але це рішення працює. І на даний момент я маю ситуацію, що, в принципі, поки що це повністю автоматизоване. Не можна сказати, що це мега-рішення прям для взула і забула, треба поколупатися. Але воно досить, доволі просте і виглядає досить так, не дуже
погано, скажімо так. Ну, тобто, досить таке хороше рішення, скажімо так. От. І тому ситуація така. Отже, далі. Чим власне, ці девайси підключені всі? У самого повербанка, якщо побачити, подивитися, тут є два, тобто в нього чотири виходи. Зверху знаходиться оця верхня, ну, на DC out, давайте не дивитися, з іншої сторони то кнопка, а от зразу під ним знаходиться вихід USB Type-C, на іншій стороні такий самий. І через цей USB Type-C, як може йде вихід, так і вхід. Як я вже раніше сказав, тобто він може підключити, буде підключений як на заряджати когось, так і сам заряджатися. Тобто у цій конфігурації у мене отут, що ближче зверху, це підключений роутер, а та, що далі під кнопкою, то підключене заряджання від зарядки. От. Як я вже казав, що Type-C може видавати чуть трохи більшу потужність, ну не трохи, а значно більшу, ніж звичайний USB. Тому роутер до мене, у мене підключений до цього порта, до Type-C. От. А ONU термінал, який переобразовує сигнал, він підключений через, скажімо, ну я назву це стартером. Тобто, я думаю, ви бачили в інтернеті, можливо, такі провода, які починаються з такої от штучки. Ну, тобто, вона як флешка чи щось таке. Там, насправді, знаходиться контролер, стартер чи щось таке. Його основна задача – це збільшувати напругу. Тобто, зараз, от як я казав, Powerbank показує, що він працює на 5 вольтах, віддає 5 вольт. Але це не дуже правда. Він в цю штуку реально віддає 5 вольт. Але вона піднімає напругу до 12 вольт для того, щоб стартували девайси. Також завдяки ній Powerbank розуміє, що треба віддавати заряд. Вона диктує, скажімо так, Powerbank, що треба віддавати заряд. Бо якщо ви просто з'єднаєте звичайним, наприклад, у вас якийсь USB, там, ну, саморобний чи якийсь кустарний, просто USB, то так, от такий от DC, тобто, ну, всі роутери живляться таким DC кабелем, циліндричним. От. Тобто, якщо ви з'єднаєте просто такий на такий, то, по-перше, не вистачить потужності, по-друге, Powerbank не зрозуміє, що треба віддавати електрику, скажімо так. Саме, власне, це і трапляється з звичайним Type-C. Тут немає, як бачите, він маленький, тут немає те, що зверху знаходиться над цією флешкою. У нього немає там ніякого контролера, це просто кабель, який з'єднує Type-C з роутером. І, власне, він сам по собі не стартує. Тобто, якщо просто його вставити в отаку конфігурацію, то я просто в роутер вставляю і сюди. Він не стартує. Тобто, нема контролера, який скаже, що починає заряджати. Так як цей порт і може і на вхід, і на вихід працювати, то, можливо, Powerbank собі думає, так мене зараз хтось буде заряджати. І ні він не заряджає, не сам не заряджає. Тобто таким чином нічого не працює. Але оці порти, які знаходяться по одну і по іншу сторону, вони спарені між собою. Вони якось типу, з'єднані. І виходить, коли от в такій конфігурації знизу під'єднаний ключ, який стартує Powerbank, а зверху вставлений Type-C, який живить роутер, то Powerbank розуміє, що треба віддавати живлення на цю флешку. Вона живить ону термінал. І коли вона живить цю флешку, він автоматично живить і верхній порт, бо вони спарені. Це конфігурація, це чисто прикол саме цього Powerbank. Вони спарені, ці два порта, і він, виходить, автоматично починає живити і верхній порт. І у нього там все підлаштовується і починає працювати, і от видно, що роутер працює. Тобто живиться, все нормально, все стабільно працює. Все чудово.
В принципі, це і все, що я, напевно, будь хотів про це сказати. Дуже таке цікаве рішення. До речі, Powerbank з ліхтариком, я не знаю, напевно, я не хочу його совувати, мені не вийде показати. Він з ліхтариком, коротше, в нього він може світитися. І, власне, це просто Powerbank. Що по ціні? Ну, він коштує 60 ампер годин, ну, в пользу студента, чи як там, не в користь студентів круглому. І він, ну, не 60, добре, 50 ампер годин. Він коштує десь 3,5 тисячі гривень. Найближча станція зарядна, тобто, ну, це вже при фішки на скрізне заряджання, це фішки зарядних станцій. Найближча зарядна станція по ціні, яка підтримує наскрізне заряджання, це десь 11-12 тисяч. Може навіть більше, 15 там іде якийсь, ну якщо не брати щось дуже кустарне, якісь там джекері, наприклад, це нормальна станція, скажімо так, то вона вже коштує грошей. За них можна купити декілька таких павербанків. Є такий павербанк, який підтримує наскрізне заряджання, до речі, ще на 20, мені здається, ампер годин. Він і коштує, ну, в 3 рази дешевше. От. В принципі, його теж геть вистачить, ну, для живлення такої конфігурації. Звісно, він і в 3 рази менше проживе, але, ну, наче цього достатньо з огляду на поточні обставини. От. Звісно, хтось, ну, можна, в принципі, задати питання, ти чого так заморочувався, можна ж звичайний використовувати звичайний безперебійник. Так, можна використовувати для цього всього звичайний безперебійник, в розетки в нього поставляти адаптери. Але ж треба розуміти, що безперебійник, наприклад, він йдуть втрати на перетворення. Тобто всередині безперебійників стоять акумулятори, типу, ну, от такого от розміру, може трошки більше, які теж видають, там, наприклад, от ми можемо бачити на тих акумуляторах напис такий 12В, там 7АH чи 9АH, це оці, власне, ампер-години. От. І якщо підмикати до нього роутер і павербанк, ну, тобто, там, кустарщина напряму, то ми, типу, розраховуємо на те, що ну, наприклад, от ця вся конфігурація пропрацює там десь 4,5 години. 4-4,5 години. Але треба розуміти, що там теж є, ну, є втрати. Це дуже такий сферичний кінь у вакуумі. Там йдуть втрати на тепло, на ще на якісь процеси. І реально буде не 4, а менше годин. Потім треба паритися, де той акумулятор заряджати. Тобто, ну, хочеться чогось автоматичного, це, власне, безперебійник. Але там теж свої приколи. Тобто там стоїть акумулятор, цей 12 вольт, наприклад, 7 ампер годин. І він спочатку трансформатором всередині себе піднімає напругу до 220 вольт, щоб видати її на розетку. Потім її бере цей адаптер і перетворює назад на 12 вольт, 1 ампер, скільки там треба. Тобто на цій перетворення йде стільки енергії, і він витримає ще менше, тобто там годину-дві, тому що реально на перетворення йдуть дуже багато енергії витрачається. Можна ще з цим мутити, скільки з чого ще фантазія дозволяє. Ну, знову таки, там автомобільний якийсь акумулятор брати, там інвертор якийсь підмикати, але ж це треба, ну, це вже треба більше мати клепку і більше возні, скажімо так. І зараз це, ну, це пов'язано, мені здається, що це рішення більш безпечне, бо ті всі кустарні системи, які зараз роблять, вони дуже небезпечні. Багато пожеж вже в містах трапляється через те, що хтось там якось неправильно заряджає ті акумулятори, ці перезаряджає. Бо треба розуміти, що дуже важливо, коли йде система батарейна у збірці, тобто вона відтестована, відкалібрована. У вас є батарейний блок і є мізки, які ними не керують. Вони знають, скільки треба зарядити, скільки треба, вони там вимірюють температуру, вони
типу розуміють, що батарея дуже швидко заряджається, треба там, ну, вона перегрівається, треба понизити. Вони розподіляють заряд по батареям, там не допускають сильного розряджання, перезаряджання. Тобто це от, ну, це відтестовано на заводі, і це додаткова безпека. Коли починається якась кустарщина, люди там ліплять батареї, ліплять до них інвертори, якісь незрозумілі китайські зарядки, які там можуть щось невірно в батареї зрозуміти і почати її далі заряджати, а вона вже заряджена, то може це призводити до того, що батареї роздуваються, вибухають. Навіть вибуху сильного не треба. Там всередині батареї літій, який при контакті з повітрям, скажімо так, з киснем, він просто горить. Він горить, і температура горіння в нього досить висока, його неможливо майже нічим загасити. Його треба там якимись купами піску засипати, щоб він перестав контактувати. Тобто його неможливо просто загасити вогнегасниками. Його треба ізолювати від джерела, його треба ізолювати від джерела повітря, від кисню. І він, ну, там навіть вибуху не треба. Якщо батарея пошкодиться, просто, ну, вона, скажімо, лопне і вміст вирветься наружу, цього геть достатньо для того, щоб спалити хату. Вже нічим це не загасиш. Це вже просто геть важкий випадок. Тому і трапляються ці власні пожежі. Люди не дуже віддають собі, не дуже розуміють, з чим вони взагалі мають справу, з чим хімічать. І ще хотів сказати, що зараз багато де в соцмережах, там, в інстаграмах, в фейсбуках трапляється реклама якихось зовсім невідомих ноунеймових фірм, ну, які встановлюють типу рішення з коробки, там якісь акумулятори, ще щось, і ви там всю квартиру будете живити, дуже відноситеся до цього з великою величезною обережністю. Бо хрін його знає, власне, ну, як ці рішення. Треба прям дуже, бо так на коліні можна купити якусь там зарядку, типу якийсь контролер, як в безперебійниках стоїть, який шарить там, коли заряджати, коли розряджати. Але ніхто не дає там прям мега-гарантії, я думаю, що все це відтестовано. І горять квартири. Тому відноситися до цього з, ну, з відповідальністю. От. Напевно, я думаю, що це все, про що я хотів розказати. Виглядає це, може, страшнувато, звісно, але нічого тут такого страшного і нема. Все дуже лаконічно. Скільки воно проживе, я теж не знаю. Тобто, наскільки це буде не дуже вбивче для батареї, але поки політ нормальний. Тобто, вона курсує собі потрохи з там 80-85%, потім може впасти там до 65%, потім знову зарядитися. І мені щось хочеться вірити, що це буде доволі, ну, нешкідливе для батареї, вона протягне якомога більше. От, тільки я думаю, що я всі лінки до всього, що тут є, дам у описі. Тут ще давно щось купувалося на Аліекспресі. Оці провідки, наприклад, вони на Аліекспресі коштують там одну ціну, вони можуть до сотні гривень бути там, 60-70. В Україні ж на всяких Аліекспресах, інших платформах вони можуть коштувати по 300-400 гривень. От. Тому якщо совість не гризе і не дуже можна через себе переступити і замовити це на Аліекспресі, почекати, поки воно приїде, то можна навіть на цьому зекономити. От. Переплачувати, ну, ви так і так, це не власний виробник, ви його не підтримуєте. Тобто все одно ви отримаєте ту саму штуку, але з величезною переплатою від того ж китайського виробника. От. Я думаю, що, мабуть, і все. Я зараз поставлю на паузу, подумаю, що ще я можу додати. Ну, мабуть, нічого. Єдине, що можна сказати, що воно гріється, і тому не треба це все, ну, гріється не сильно. Тому не варто це прям дуже сильно закривати в якихось закритих, щоб було провітрювання. От, власне,
Це все, що я хотів сказати. Дякую. Написано вимкнений ліхтарик через перегрів. Ну що ж, добре, автоматизація. Всім гарних спроб, якщо хтось вирішить все ж таки таке організувати. Бажаю вам цьому успіху, але це рішення от прямо працює. Прямо працює. Автоматизовано. Тобто, я, коли вимикається світло, я сюди навіть поки що не лажу. Воно прям все робить само. Що ж, дякую за увагу. Надіюся, все зрозуміло. Всім всього найкращого.